Колишнього міліціонера, призвідника смертельного ДТП, Бабушкінський райсуд залишив під вартою ще на 2 місяці. Працівник відділу по боротьбі з незаконним обігом наркотиків у минулому 26 грудня став винуватцем ДТП. В результаті загинула молода жінка-юрист. Свідки стверджують, що Микола Сидоренко був нетверезий, хоча експертиза алкоголю в його крові не виявила. Суд прийняв бік звинувачення, тож залишив його під вартою. Запобіжний захід у вигляді тримання під вартою в межах 60 днів, починаючи з часу затримання в порядку виконання цієї ухвали. Це найкраще, що можна було зробити як для суду, так і для потерпевшого, в тому числі і для преступника, тому що знаходження його на свободі при всіх тих бідах, які він принес потерпевшим людям, ну і для нього чевато наслідками.